Свою назву декоративна штукатурка отримала завдяки малюнку, який формується після її затирання. Він вдало імітує життєдіяльність жука-короїда. Малюнок різної форми і довжини залежить від розміру мінеральної крихти. Він варіюється від 1 до 3,5 мм. Сьогодні ми з вами будемо використовувати декоративну суміш з розміром зерна 2,5 мм. При нанесенні штукатурки такі гранули дають найбільш чіткий рисунок. Цю декоративну суміш можна використовувати як ззовні, так і всередині будівлі. Основа повинна бути міцною, сухою, без пошкоджень. Таку поверхню рекомендується загрунтувати грунтувальною фарбою на кварцевому піску. Термін висихання ґрунтувальної фарби 6 годин. Її витрати на 1 квадратний метр від 300 до 800 грам. Для приготування розчинової суміші слід чітко дотримуватися інструкції, яка вказана на кожній упаковці, дотримуватися технологічного режиму та послідовності дій. На 6 кг декоративної суміші ми беремо 1 л 200 води, заливаємо пластмасовий посуд воду та засипаємо суміш, при цьому захистивши органи дихання респіратором. Розчинову суміш витримують в стані спокою 5 хвилин для дозрівання, потім знову перемішують і починають працювати. На 1 квадратний метр з розміром зерна 2,5 нам потрібно 3,5 кг декоративної суміші. Декоративну суміш наносять на поверхню під кутом 60 градусів. Товщина шару повинна відповідати розміру зерна наповнювача декоративної суміші. Роботу на одній поверхні потрібно виконувати безперервно. Якщо ж у випадку перерви вам необхідно приклеїти малярну стрічку уздовж лінії, коли ваш інструмент не пристає до поверхні, потрібно сформувати фактуру. Ви можете формувати фактуру як горизонтальними, вертикальними та круговими борознами. Після затирання видаляємо малярну стрічку із свіже нанесеним розчином. Декоративне покриття після повного висихання через 24 години можна фарбувати водними фарбами.